та ми бачимо патрульний автомобіль, який порушує правила дорожнього руху. Свічка номера горить, дивіться. Свічка номера не горить перше порушення. Дивіться. Так. Немає підсвітки. Це странне совпадіння. Телефон. Раз. Здравствуйте. Здравствуйте. А що порушуєте правила дорожнього руху? Перехват. В чому ви стоїте? Ман перехват. Я зрозумів. Так а на перекрестку треба включити проблисковий маяк, і вона стоять тут на захваті. Здравствуйте. Ні, я за мер. Я вже стою на протязі 3 годин, розумієте? А ви зараз прийшли, мені кажете, я порушую. Ви коли заяву писали в нову поліцію, ви думали, що ви будете вдома сидіти і отримати 10 тисяч? Ви просто кажете, що я на прогулці, ви мене вилікаєте. Так я дивіться, руки в кармані держите, може там більярдики. Тому що в мене немає рукавиці, я забув рукавиці. А ви водій транспортно завтра будемо, так? Так. Можна то питати? З ким я спілкуюся? Ваші документи можна? Ви взагалі ще не спілкуєтесь, стоїте мовчите. До мене звертаються. Якщо звертаються, то вже спілкуються. Спочатку ви показуєте документи, а потім спрашуєте, хто з вами спілкується. Примерно так в законі написано. New Police. Що там написано? Михайлішин Олексій Станіславович. Так, точно. Інспектор патрульної служби. Міліція? Скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила зупинки? Якої зупинки? Транспортних засобів. Ви зупинили транспортний засіб? Який транспортний засіб? Автомобіль «Пріус» білого кольору, державний знак 31.11 і 7.5. У нас зараз службове зупинка. Я розумію, правила дорожнього руху написано, що водіям оперативних транспортних засобів дозволяється відступати від певних положень правил дорожнього руху при виконанні невідкладного службового завдання, при умові включення проблискового маяка синього кольору. У вас включений синій маяк? На даний час у нас є план перехват. Я розумію. От у вас план захвату. Якщо план перехват, правила дорожнього руху сказано, що вам можна при плані перехваті відступати від певних пунктів правил дорожнього руху при умові включення проблискового маяка синього кольору. Якщо у вас план перехват, такого нічого не описано в законодавстві України. Згідно закону про поліцію, ви повинні діяти під час несення служби згідно законодавчих актів України. Чому ви порушуєте законодавчі акти України? Саме постанову Кабінету міністрів, яка називається «Правила дорожнього руху». Стоїмо на плані перехват і... Не дозволяється вам відступати від правил дорожнього руху, коли ви стоїте на плані перехвату. Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Ми не порушуємо правила. Я говорю, ви порушуєте правила дорожнього руху, тому що ви не включили проблисковий маяк. Правила дорожнього руху не дозволяється вам порушувати правила зупинки, якщо у вас об'явлений план перехвату. На плані перехват, який ми повинні його перехватити, він побачить заздалегідь включені маяки і поїде другим. Я вам рекомендую звернутися рапортом до свого командування. Хай він звернеться до Верховної Ради або до Кабінету міністрів з проханням внести зміни в правила дорожнього руху. Якщо ви не можете нести службу, як несли службу раніше, гаїшники, яких ви замінили. Поки ви цього не зробили, ви повинні припинити правопорушення. Це ваш прямий обов'язок. Включіть, будь ласка, синій проблисковий маяк. Ви знаєте, що у вас поломаний транспортний засіб? А групу вам зачем? Ви кажете, набери групу, Женя. У вас поломаний транспортний засіб. Ви сказали, Женя, набери групу. Я сказав фамілію нашого начальника. А ви самі не можете рішити? Ви не знаєте, де включати? У нього є телефон. Що по номеру? Странне совпадіння. Екіпаж 102. З номером телефона в КП. А чому ви говорите? Це про номера не говорить, тому що об'явлений план перехват. Якщо людина, яку перехвачують, побачить, що номер горить, може спалити. Бачите, він не горить. Він не горить. Він не горить. Це тому, що мав дорожній рух.
Ні, вона зароблена. Заведена? Вона заведена. Ладно, горить, дивіться. На протокол писав. Я спрошу вашого напарника, він на вас протокол напише. Не горить, дивіться. Які поправи ви порушили? Попробуй завести. Вона заведена. Пусту евакуатор на базу. Або ждать рассвета. Как соловей лето. Не гори, не гори. А кого ви хоч перехватили? Зачем вам наряд? Ну ви ж хочете сказати, що виключений, ну не працює. Ну так а зачем нам наряд? Я вам можу сказати, що вас виключили. Давайте всю поліцію сюди позвонимо, що у вас не працює. Виключимо поліцію, яка буде займатися цим. Не треба, ви не можете цим зайнятися? Як ми будемо займатися, наприклад, на себе складати свій протокол? Ну є ж у нас товариш, напарник. Він в моєму екіпажі, ми не можемо, виходить. Тому що ми одні сім'ї. Дивіться, товариш, як ваше звання? Молодший лейтенант. Товариш младший лейтенант, дивіться. Так як ви являєтесь на службі, то за порушення правил дорожнього руху ви можете нести не адміністративно, а дисциплінарно. Це ви розберете своїм екіпажем. Не треба... Так що ви зараз хочете? Ми ж не караючий орган. Ми я хочу сказати, чого ви не включите проблісковий маяк? Я ж вам сказав, для того, щоб можна було відловити правопорушників, які заволотіли транспортні засоби. Ви согласні, що це порушення правил дорожнього руху? Це не порушення. Якщо ми виконуємо другі службові завдання, а не план перехвату, тоді вони постійно б'ють. В якому пункті права вам дозволяють? Ми маємо можливість навіть виключати. Товариш старший, давайте в одному. В якому пункті права вам дозволяється відступати від ПДД без включеного маяка? Хіба там написано, що під час плану перехвату можна? Я безпосередньо спілкуюся з начальством, яке нам інструктує і рекомендує, як треба працювати правильно. Хто вас таке інструктував? Хто із командирів? Тобто треба, щоб на плані перехватів було вимкнені. Хто вам це розказує? Ну, фамілію можете сказати? Ну, командира. Хто вам такий бред розказав? Який бред? Тоді ми на нього напишемо скаргу. Скажіть мені фамілію, хто робив такий інструктаж? Зараз приїде по поводу... Та нам, давайте по мигалкам, по поводу номера то буде другий вопрос, нам по поводу мигалкам. По поводу номера хотіли. Ні, і по мигалкам теж. Ми вже спитаємо, хто вам давав такий інструктаж? Прізвище вашого командира, який вам робив такий інструктаж? Раніше так робив, зараз їх вже немає, вони вже зараз їх вже. Зараз їх вже немає, так? Так. Так а чому маячок не включений? Нічого не можу зрозуміти. Цього вже немає зараз начальник. Командира, той же давав інструктор. Все, включайте синій проблісковий. Його вже немає. Дві машини як поставив і побіг на перехресті. Піднімаєте меру по водій? Зараз водій буде. Коля, ну що ти йому сказати? Бачу, він на плані перехресті. Це номер, ну це теж не діло. Він не їхав сказати. Щось він поїде. А ні. Номер хай зробить. Ну ми ж не караючий орган. Ну чого? Ну так давай зробимо йому усне зауваження. Яке усне зауваження? Давай ми зробимо. Ну, Руслан не караючий образ. Образ, орган. А ти що караєш? Красивий з бородою. Да. Коля. Нехай зроблять номер. Там... Хай вони приймуть за... ПДД там чітко прописано. Пункт правил, який порушує, яка за це є відповідальність. Ну, Коля, ну ти ж не такий. Я такий. Ну, давай на перший раз зробимо усне зауваження. Ну дивись, ну, ви вони ж на перший раз теж попередні. Ви їдете, вже поки вони поїдуть цим номером. Давайте письмове тоді, так? Да? Попередження, хай випишуть. Ні. Тоже ні? Ну давай машину забирати тоді, ну що ж. Ну визивай евакуатор, хай їде на нову один. До УСАД.
Можна, вже дзвонять, чуєш? Люди стоять на тротуарі. Вже дзвонять, наприклад. Ну, люди на плані перехвати починають усе. Так. Ще Все не зробить зауваження, так? Та ні, звісно. Він опять на заокрувлені. Ну я ж кажу, не зробить зауваження. 10 метрів. Товариш начальник, от скажіть, кого перехвачуємо? Може допоможемо, побачимо автомобіль. Чи бачили, може, де стояв? Lexus 350 AA0350MM. Украли? Украли. Понятно. А як же ви його тут побачите? Ну, ну так, побачите. Дивимося, виявляємо. Трудно. Ну що там, младший лейтенант? Адекватний водій. Ну, ну, попросив вибачення. А як ви приділяєте цього? А ви скільки зробили йому зауважень? А? Зауваження йому зробили? Так. А скільки зауважень йому зробили? Перше. Коля, не відкликайте, поїхали. Ми зараз два зробили. Знаєте чого? Лексус. А тому що він став ближче, ніж 10 метрів до перехрестя. Я знаю. Я йому сказав про це. Треба зробити два зауваження. Перше, круто, до перехрестя. А друге ближче, ніж 10 метрів до перехрестя. Я не спілкувався, він все зрозумів, сказав, що більш так не буде робити. Зауваження є, зато казав, хороше. Ви виїжджаєте? План перехвату було вже знято. Зараз їдемо. Зараз. А як ви будете їхати без поцілкового знаку? Заборонено? Їдемо до нашого начальника. Заборонено. Не включаться ні проблискові, буде можна. Проблискові маячки будуть вимкнені. Тоді будемо прямувати до начальника. Скажемо, що є така проблема, далі буде вже вирішувати начальство, чи ми зможемо працювати до кінця. Вам оставить номер телефону, наберете нам, скажете, що вирішив начальник. Ми за нами ще поїдемо. Можете за нами приїхати. Добре, що поїдемо. Так краще, так. А є у вас талони на бензин? З собою немає. Десь... А там начальника є? Так. Да. Дасть він нам літрів 10. Навіщо? Ну, ми ж до вами будемо їхати. То ваші вже... Або до вас, а можна до вас, кстати? Хочете, понятно, то наші проблеми. Чуєте, можна до вас? Машину, ну, щоб ми двома машинами не ганяли. Ми не служба таксі. Не служимо? А ми і платити вам не збираємося. Ми так просто. А, ми ж таксі, ми не займаємося перевозом громадянин. Ні? Тобто вам запрещено возити? Так. З дозволу начальника, якщо там треба допомогти людям, які... Десь на стройку когось відвести, так? Ні, якщо там дитина там хвора срочно, там ще погано комусь зле стало. Читаю, це іноді їдемо, бачимо, сидять люди там, ну щось заповняєте там, або що, ну садите водіїв. Це ви дзвоните начальнику, питаєте, можна його посадити? Кого? Ну, водія, якщо там щось він порушує, правила дорожнього руху. Ми ж не керуємо транспортним засобом. А, просто солисти йде, можна? Так, можна, можна сісти? Можна сісти тоді? Просто погрійся? Можна, чи руля. Так ви ж їдете зараз, так? Ну, ми ж будемо... Ну, я потім наступний раз тоді поїду. Ні, ну, головне, що розрішаєте, ну, це... Ви відремонтуєте. Кого? Кого? Ви вже забули кого, так. Я все сказав вже, що... А у вас коли світло закінчується? 9 годин вечора. Зараз 17.45. Скільки? Зараз 17.45. Так. То ви повинні до кінця зміни її відремонтувати. Ну, оцього слабо дядька буде прийти, як дивіться. Ну, ти чого прячешся? Та ти йопки в мене. Хотіли тебе предупредити. Так, їдьте. Цього дядька. Ремонтуйте, до побачення. Тільки ж давайте по-чесному, хорошо? Бо тому що, якщо ми її опять побачимо після 9 вечора, ну... До 9 вже побачимо. Ми ж запомнимо, запоминається легко ваша машина. Добре? Ребят, добрый день. Расскажу вам сейчас по этому видео, которое вы только что просмотрели, какая там ситуация. То есть, этот автомобиль патрульной полиции, который стоит на перекрестке, который
порушував правила дорожнього руху. Тобто у нас були вже неоднократно жалоби на них. Тобто вони працюють як прежні гаїшники, стоять і чекають, коли хтось нарушить. Тобто в чому вопрос? Вони, ну, хто знає дорогу, от эту, в трасу одеську, там люди, виходить, їдуть в сторону там Васильков, Клеваха, ну и дальше там получается Чабаны. Ну, чтобы не ждать маршрутки, они садятся в автомобили, останавливают автомобили, набирают. Ну и, соответственно, патрульные стоят дальше. Ну, там остановка, понятное дело, что останавливаться нельзя. Они немножко там пока загрузятся, пока подождут, наберут людей. Там, может, маршрутка какая-то, ну, это микроавтобус подъезжает. Вот. И получается, что они ждут это правонарушение со стороны водителей, а потом останавливают их дальше и уже, соответственно, составляют или протокола, или я не знаю, что делают, там постановы сейчас. Так что, ну, мы подошли, чтобы потом не было разговоров, что мы там кого-то отвлекали их от несения службы и тому подобное. Вот. Они там очень часто они стоят. И, ну, так что, возможно, возможно, я же говорю, возможно, у них было там якесь невідкладне службове завдання, що вони був какой-то угон этого Лексуса, так як вони сказали. Ну і, соответственно, якщо б їх здалека видно, тоді людям, возможно, не останавливаться, далі проїжджають. А так, виходить, йде вот таке, як ловля. Нет, чтобы стать раньше, ближе к этому месту, и чтобы люди не останавливались, чтобы их видели, не делали остановок на остановке общественного транспорта. Так что так, как-то.